Якби лишень здогадувалися свого часу дітлахи, що то за місце, куди привели їх одного дня їхні батьки, ну ніяк не вгомоняться там тешні вихователі, то візьмуть і перетворять дитсадок на країну ввічливих малят. А тут дивишся, ти вже у господарстві юних кухариків. Не пройшло й місяця, а у закладі проводять день творчості і фантазії. Та все мало педагогам. Стверджують, що їхня мальва, дитячий садок номер 27, най-най-най у Бердичеві. Меншою мірою, як жодна інша, багата на маленьких талановитих лицедіїв. Не встиг ще хтось засумніватися, як за командою невидимого режисера усі групи мальви, від наймолодшої до найстаршої, перетворилися на справжні осередки театрального мистецтва. У старшій групі ось один дідок забув рукавичку, і у ній оселилися різні звірята. Я мишка маленька, гостям завжди раденька. А я сміливий заєць. Заєць побігай. А ти хто, спитає в тебе, ми не знаємо. Я екстремальний жабеня. Зрештою, місця вистачило усім – і екстремальній жабці, і красуній лисичці, і вовку, залатаному бочкові, і навіть ведмежаті хіп-хоперу. А театральне дійство тим часом тривало. Однолітки учасників рукавички теж готувалися до виступу на сцені. Точніше, готували – звірів. Зосередженість, старанність, ну і, звісно, талант. Без цього на даному фронті театрального мистецтва нічого не вийде. Та це, мабуть, у когось, лише не у маленьких мешканців 27-го садочка. Не встиг і оком мигнути, як на столі красуються вже готові вовки, жабенятка, зайці та інші представники фауни. І з точки зору психології, стверджують фахівці, ось такі театри є святом у житті дітей. Це їхні позитивні емоції, їхній гарний настрій, а ще засіб розвитку особистості. За допомогою театральних таких ігор, вистав, у дітей формується позитивне мислення, впевненість у собі. Дитина самовиражається, розуміє своє власне «я». А ще це є таким засобом подолання деяких недоліків. Наприклад, сором'язливим діткам такий вид діяльності допомагає знайти собі впевненість, силу, підтримку своїх друзів. А деяким діткам, які ми кажемо невгамовним, неорганізованим, вони така діяльність допомагає бути більш витриманими, організованими, дисциплінованими. Тому я вважаю, що театралізована діяльність – це є найефективнішим засобом у формуванні всебічно розвиненої творчої особистості. А ось цим поціновувачам та зіркам театрального мистецтва по 4 роки. Видом театру у середній групі захоплюється незвичайним. Вистава «Круть та верть» відбулася у справжньому театрі «Тіней». Давидко виступив у ролі півника, Ксюша – мишеняти, Сашкові довірили роль оповідача. Історія казки багатьом відома. Півник знайшов колосок і вирішив спекти пироги. Але ж від того до іншого шлях не швидкий. Тому попрохав півник допомогти йому двох друзях – Крутя та Вертя. Мишенята надали перевагу пустощам та забавам, тож зрештою залишилися голодними. Глядачів просто зачарувало вміння артистів, і по завершенні вистави вони самі продемонстрували справжній театр, з легкістю перетворюючи півника на зайця, а того на козеня. Поки середні вихованці мальви слідкували за перипетіями тіньової вистави, у другій логопедичній групі виготовляли те, без чого жоден театр не театр. Там виробляли афішу. Шнурування, різання, посипання, без цього зазивний папір не виготовити. Для того, аби афіша вийшла такою, як треба, маленькі майстри використали клей, папір, посипку, манну крупу та ще багато різного реманенту. Зато коли до театру сходилися шанувальники, головної зали вони просто не змогли не побачити. На дійство їх кликала і манила яскрава афіша. Хто не чув про пальчиковий театр, будь ласка, вам до 27-го садочка. Малечі усього по 3 рочки від роду, а вона вже Колобка презентує. Це наймолодша логопедична група, і головне завдання вихователя у ній – розвинути мову дітей. А пальчиковий театр не лише виконує таку функцію, а й покращує дрібну моторику рук. Колобок-колобок, я тобі пів. Не ліж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Взагалі театр – це дуже велика, кропітка робота, особливо для дітей дошкільного віку, адже вони одночасно повинні і володіти своєю мовою, і, звичайно, володіти гарно своїми пальчиками, адже це і є їхні герої.
І так як робота в нас ведеться постійно, дітки гарно підготовлені, і сьогоднішнє завдання вони справилися на відміну, дуже чудово, так як вони прекрасно керували своїми пальчиками, у них була чітка, гарна вимова, і доказом цього є гучні оплески наших маленьких глядачів, перед якими вони виступали. Якщо в одній кімнаті Мальви чулися слова з колобка, в іншій ставили рібку. Трохи далі розгорнувся театр тіни, а біля нього майстерня з виготовлення декорації. Загалом весь 27-й садок перетворився на великий театр. Здається, цим акторам повірив би сам Станіславський, настільки талановито увійшли вони кожен у свій образ. Якщо здебільшого подібні заклади починаються з вішалки, то у Мальві балом на сцені править звичайний і незвичайний водночас музичний керівник. У дошкільному закладі функціонує загальносадовий гурток музичної драматизації «Золотий ключик», керівником якого є музкерівник Бондарчук Тетяна Анатоліївна. Хочу відмітити, що вона є автором усіх музичних вистав. У цьому театрі гармонічно поєднані музика, гармонія, пісні, танці. У дітей формуються художні образні засоби, міміка, жести, пантоміма. Театральна діяльність приносить велику користь дітям, акторам, радість вдячному глядачеві та задоволення педагогам, які люблять і розуміють дітей і також цікавляться театральним мистецтвом.